Снігову морозі природні багатства буквально під ногами. Особливо, якщо трохи звернути із центральних вулиць і прогулятися просторами Кривбасу з його відвалами та кар'єрами. Для когось це просто камінці, а для поціновувача – справжній скарб. Кирило мандрує усім світом у пошуках найкрасивіших мінералів, але саме у рідному місті їхня різноманітність найбільша. В этом и плюс нашего города, что у нас очень много минералов. По суті, самый богатый город в мире. Даже не то, что там на Украине, там в СНГ, а именно в мире. По мінерології багаче Кривого Рога нету. Тобто у нас можна знайти найбільше різнообразі мінералів. Колись у роки молодості батька Кирила існував клуб «Кварц». Тож чоловікові з маличку прищеплювали любов до цих шляхетних творінь природи. Кирило знає про мінерали практично усе. В Кривому Рогі, ну, моє улюблене місце – це Глеєватка. Поскольку вона знаходиться прямо рядом з моїм домом, там дуже великі отвали, одні з найобширніших отвальних зон і найстарих. Плюс ко всему там можно найти такой уникальный камень, как тигровый глаз и все от него производные. Это кошачий глаз, бычий глаз, соколиный глаз и так далее. То есть это по сути кумингтонит, рибикит, асбест и все их смеси. Они бывают очень красивыми, переливаются, ну, представляют собой такие прям эстетически великолепные образцы. И есть петерсид, это смесь вот этих всех глазьев в такой разных, ну, так вот они намешаны очень красиво. Так вот, петерсид рыночную стоимость имеет около 400 долларов за килограмм. Але виявити їх важко, бо цей кар'єр вже під новими відвалами. Та саме там можна було знайти просто неймовірно красиві мінерали, каже майстер. Проте й на інших відвалах є чимало цікавих зразків художнього смаку природи. Один із доволі поширених у нас – мінерал, який після обробки схожий на зображення космосу. Спекулярит – це його простонародне названня. Он известен во многих странах мира как пигмент для красок, для диэлектрических красок. Очень обладает массой свойств полезных, ну, в смысле строительства и прочего, как покрытие, которое не реагирует на многие вещи, в частности на нефть. И вот из него делают краски для покрытия цистерн, для перевозки нефти. У нас здесь, вот в Петрово, его просто как пустую породу добывают при добыче железной руды, он уходит в отвал, иногда его используют для отсыпки дорог. Как раз из цим мінералом полюбляє працювати майстер і через його естетичну самобутність, і через його властивості. Спекулярит мені дуже подобається. Він, оскільки і достатньо в'язкий, тобто не слишком хрупкий, не розвалюється, і легко обрабатується, тобто, хоча й не м'який. Є, наприклад, мрамор, він м'який, обрабатується легко, але він і царапається там, металом, чим угодно. Спекулярит поцарапати дуже складно, тобто железом його, наприклад, не взяти. І в той же час він дуже легко обрабатується алмазними інструментами. Плюс держить форму, плюс если на нем оставлять недополированные поверхности в местах, где выходят эти мелкие кристаллики, ну, которые блестят, он смотрится неимоверно эстетично. А, наверное, по внутренним ощущениям, поскольку камень все-таки он не только физическое тело, но и что-то большее, мне больше всего нравится опал. Вот с опалами работать – это просто потрясающе. Они настолько приятны для... Ну, як гармонічно відзивається внутрі. Аби зрозуміти, чи відгукується вашій сутності той чи інший камінь, варто його взяти в руки і зосередитися на відчуттях, радить Кирило. А ще краще самому знайти собі оберіг на просторах рідного міста. Якщо камінь із усієї маси навколо приверне вашу увагу, то, напевно, ця первозданна часточка планети саме ваша.